Вітаю! Ви на каналі StyleTime. Пам'ятаєте, як взимку ми з вами розбирали годинники на зимовій Олімпіаді в Італії? Але і влітку спортивний календар буквально тріщить по швах від масштабних подій. Тож, чому б нам з вами не підглянути? А що там за годинники з'являються на зап'ястях топових спортсменів? Які бренди цього разу вибороли право бути офіційними спонсорами і таймкіперами? І почнемо ми одразу, мабуть, з головної події року – чемпіонату світу з футболу. Цілком ймовірно, що ви вже, дивлячись це відео, знаєте ім'я нового чемпіону світу. Але я записую цей ролик трохи раніше, тому для мене все ще інтрига. Проте головна сенсація для нас, годинникових фанатів, сталася не на футбольному полі, а в кулуарах спонсорських контрактів. Якщо ви очікували побачити на руці арбітрів чи на табло звичний логотип Hublot, то ні. Їхнє 16-річне партнерство з FIFA офіційно завершилося. Більше того, жоден інший швейцарський люкс-гігант не посів це місце. Офіційного таймкіпера у звичному розумінні на цьому чемпіонаті світу немає. Замість цього FIFA підписала угоду, зробивши першим в історії офіційним ліцензованим годинником турніру американський мікробренд Extra Time. Якщо у вас в голові зараз виникло питання, а хто це взагалі такі, не хвилюйтеся, це абсолютно нормальна реакція, як була і в мене. Extra Time – це такий молодий американський мікробренд, заснований у 2018 році. Спеціалізуються вони на створенні швейцарських годинників, які випускаються спеціально для визначних пам'ятних дат, корпоративних ювілеїв чи спортивних досягнень. І ось тепер вони вийшли на суперкубковий рівень, підготувавши лімітовану колекцію спеціально до чемпіонату світу 2026. У колаборації з FIFA бренд представив 3 основні моделі, кожна з яких уособлює об'єднання 3 країн-господарок – США, Канади та Мексики. Крім того, вони створили цілу серію. Кожен годинник у лінійці має унікальний дизайн, присвячений країнам, які раніше ставали чемпіонами світу. Колекція максимально лімітована. Для кожної країни, яку вшановує бренд, виготовляють 80 штук моделі Argos, 80 штук моделі Hennessy та 400 штук моделі Cosmos. Плюс до цього перші 20 одиниць кожного дизайну вилучаються з вільного продажу і резервуються виключно для ексклюзивних колекційних наборів. Дизайн у цій колекції річ дуже специфічна і на любителя. Колекція має розділення за рівнем виконання та ціною. Cosmos – це, скажімо так, вхідний квиток. Це компактний кварцевий годинник на мійота із мінеральним склом. Ціна 200 євро. Чесно кажучи, це рівень сувенірної продукції і не більше. Hennessy має на борту механічний калібр Sellita SW200 сапфірове скло, ціна 700 євро. Argos – флагман лінійки, він працює на ETA 2824, має дайверський дизайн, водозахист 30 атмосфер, ціна 1300 євро. Тож, чи куплять цей Extra Time? Однозначно так. Дуже лімітований тираж і статус офіційного годинника чемпіонату зроблять свою справу. А от обговорювати годинники, які носять самі футболісти, ми сьогодні не будемо, це окрема безкінечна тема, адже у кожного там мільйонна колекція, але на поле з годинником не вийдеш бігати, на відміну від деяких інших дисциплін. Тому пропоную переключитися на дещо цікавіше. Прямо зараз дорогами Франції та Іспанії проходить Тур де Франс. І ось тут годинників значно більше, і вони набагато цікавіші. Офіційний таймкіпер перегонів – Tissot. Історія їхнього партнерства почалася ще наприкінці 80-х, а з 2016-го, після відновлення контракту, Tissot став невід'ємною частиною великого велоспорту. Кожного року бренд радує фанатів тематичними лінійками. Цього року це серія PR100 Tour de France 2026 та Cycling Edition. Але, на мою думку, головна бомба – це їхня колаборація з італійським веловиробником Pinarello. Tissot створили годинник у 42-мм корпусі із кованого карбону, того самого матеріалу, з якого Pinarello робить свої байки. Геометрія корпусу повторює лінії велосипедної рами, а всередині б'ється серце Powermatic 80, сертифікований хронометр COSC. Ціна годинника майже $2000. І якщо ця цифра здається вам чималою, як для Tissot, то Pinarello представили велосипед у цій же колаборації за $17 000. Але не поспішайте хапатися за серце. У комплекті до цього байку вам дадуть той самий годинник Tissot. Але повернімося до команд Тур де Франсу. Для годинникових фанатів окремої уваги заслуговує швейцарська команда Tudor Pro Cycling Team.
Головний спонсор, звісно, швейцарський годинниковий бренд Tudor. Крім того, бренд є офіційним партнером гонки Giro Italia. Ну і звісно, компанія розробила спеціальний годинник Pelagos FXD Chrono. Це модель з карбонового композиту. Але головна фішка прихована у тахіметричній шкалі. У більшості хронографів вона стандартна і розрахована на швидкість від 60 км на годину і вище. Але велосипедисти часто рухаються повільніше. Тому Tudor зробили геніальний крок. Їхня шкала розрахована на 3 кола, 3 хвилини. Завдяки цьому вони змістили діапазон вимірювань. Якщо ми звернемо увагу безпосередньо на зап'ястя топових велогонщиків просто під час заїздів, то побачимо там дещо зовсім іншого рівня. І мова зараз про бренд, який зламав усі стереотипи люксу – Рішар Міль. Так, топові спортсмени проїжджають сотні кілометрів гонки під палаючим сонцем, інколи по тряській бруківці, ризикуючи впасти на швидкості за 50 км на годину, маючи на руці годинники за сотні тисяч доларів. Рішар Міль є партнером легендарного Марка Кавендіша, Матьє Ван дер Пула, а також цілої команди Еміратів, зокрема Тадея Погачара, який має всі шанси вкотре стати тріумфатором цього сезону. І вони носять ці годинники під час перегонів. І раз ми сьогодні говоримо про колаборації з веловиробниками, Рішар Міль також викатали свою спільну розробку з італійським брендом, але цього разу з Colnago. Щоб детально розібрати і описати механізм цього годинника, корпус та матеріали, мені доведеться знімати окремий довгий випуск. Тому сьогодні я обмежусь лише однією цифрою – його вартістю – 800 тисяч швейцарських франків. За ці гроші ви можете купити майже 50 наборів, хронометр Tissot плюс топовий велосипед Pinarello, про які я розповідав раніше. Тож, вибір, як то кажуть, за вами. Ну і давайте перейдемо нарешті до спорту, де можна зустріти і наших українських спортсменів. Королева спорту – легка атлетика, а саме Діамантова ліга. Тут у нас абсолютна стабільність, офіційний таймкіпер змагань Омега. Окрім логотипів, які ви бачите всюди, Омега – це інженерія від високошвидкісних камер фотофінішу до датчиків, що відстежують кожен рух атлета з точністю до мілісекунд. Ми детально розбирали, як працюють їхні технології у нашому зимовому відео про Олімпіаду, тому заглиблюватися в технічні деталі сьогодні не буду. Омега дуже вибірково підходять до формування своєї команди. Вони збирають справжніх суперзірок – Ноа Лайс, Арманд Дюплантіс, Джанмарко Тамбері. Але для нас найважливіше те, що в цій елітній когорті наша Ярослава Магучих. Щодо Ярослави, то ви б напевно помічали, що вона завжди з годинником під час змагань. На зап'ясті стрибунки Omega Seamaster Aquaterra Ultralight. Крім того, на руці чемпіонки можна побачити й інші моделі бренду, зокрема Constellation. А якщо ви думаєте, що Рішар Міль то тільки для чоловіків у велоспорті, ви помиляєтесь. Ще одна українська стрибунка у висоту Юлія Левченко вже багато років є обличчям та партнеркою бренду. Їхня співпраця почалася ще у 2018 році. Юлія не просто носить годинник, вона разом із командою інженерів брала участь у створенні першого в історії бренду жіночої спортивної лінійки RM0704. Тут бренд вийшов на новий рівень. І найцікавіше не лише скелетонізований калібр, який виглядає як витвір мистецтва, чи надскладний корпус вагою лише 36 грамів разом із ремінцем. Найцікавіше тут, звісно, це ціна. Стартує вона від 200 тисяч євро. Тож, якщо ви серйозно замислилися над тим, який годинник обрати для ранкової велопокатушки чи стрибків через жердину, тепер ви знаєте, ваш вибір – Рішар Міль. Що ж, друзі, на цьому в мене все на сьогодні. Звісно, спортивне літо 2026 дарує нам ще десятки інших подій, але я обрав саме найцікавіші на свій смак. Дякую, що додивилися до кінця. Якщо було корисно, ставте вподобайки та підписуйтесь на канал. До нових зустрічей!